Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. «374 снаряди із різного типу озброєння випустили за минулу добу російські військові по правобережжю Херсонщини. У Херсонській громаді сьогодні попрощались з 5 військовослужбовцями. Відновити посад Покровське. Як триває відбудова селища, яке зруйнували російські снаряди під час тимчасової окупації правобережжя. Вибиті вікна, розтрощені двері. Лариса прибирає наслідки обстрілу одного із херсонських дитячих садків. Під вогнем заклад був 9 січня о 13:28. Жінка каже, обстрілює дитячий садок армії РФ не вперше. Повідомили мешканці будинків, і ми прийшли, побачили зруйновані вікна. Будівля ціла, а всі вікна, нові вікна вилетіли, рами вилетіли. Все. Навіть те, що було забито вже і відремонтовано, забито, теж вилетіло. Все повністю, це 100 вікон, ми так нарахували, і 7 дверей. Все з рамами, з усіма. Під обстрілом були і кілька багатоповерхівок, розповідає Євгенія. 13:25 була воздушна тривога, в 13:29 такий хлопок і такий мощний удар цієї волни. І стекла повилітали, ті, у яких не вилітали. Вот. І пленки поотривала, і попробивалась. У нас там жінка в першому під'їзді, так у неї бабушка сиділа на кроваті, і в окно прилетів осколок, зробив таку огромну дірку і влетів в лінолеум полу. Російські військові 9 січня обстріляли і її район, говорить Ірина. Я проживаю на 5-му этажі. В це время я була в квартирі. Услышала, но это доли секунды, я не могу сейчас ответить, что раньше была вспышка или этот грохот. Это как-то все слилось воедино, это волна. И я просто понеслась вниз со своего 5-го этажа. Соседи поняли, куда прилет, потому что видно с окна. Сказали, Ира, дым. Ой, ну как бы, чтобы дом подскочил, наверное, больше волны на себя, вот те дома, пятиэтажки, больше волну приняли. Нашей, как бы, немножко, остаток этой волны достался. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 14 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому та Антонівці. Під вогнем армії РФ були і населені пункти 3 територіальних громад Береславського району. Вчора ворог завдавав ударів, використовуючи безпілотні літальні апарати по місту Береслав та населеному пункту Михайлівка. Також з мінометів обстріляв населений пункт Червоний Маяк. Були пошкоджені господарчі споруди монастиря та приватний транспортний засіб. На щастя, жертв постраждалих за добу не зафіксовано. Минулої доби поранення отримали 2 людей. Це подружня пара 53 та 55 років, жінка 53, чоловіку 55. Вони отримали травми вдома в селищі Дніпровському, снаряд прилетів на подвір'я, але, на щастя, неважкі поранення. Амбулаторно була надана допомога на місці. Загалом минулої доби російські військові 73 рази обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 374 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконіков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. У храмі прощаються з 3 загиблими військовослужбовцями. 40-річний Сергій Шишковський помер у лікарні у Дніпрі від травм, отриманих під час бою. Фірас Ахмат загинув на Донецькому напрямку біля Кліщіївки. Чоловіку було 44 роки. Павло Глушак загинув поблизу Новомихайлівки на Донеччині. За 3 дні йому мало виповнитись 34 роки. Павло, розказує матір, був добровольцем. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік був за кордоном, але повернув. І 6 березня 2022 року приєднався до лав Збройних сил України. З Польщі приїхав, щоб піти дитину свою країну зажити. Чи багато, чи в Бога, чи правильно, чи річне, але упокою, Господи, справедними зраби твої. З
Дмитром Івановим прощається на подвір'ї будинку. Він загинув поблизу Кліщіївки, отримав вибухові травми. Військовому було 32 роки. Він служив майже півроку, розказує бабуся загиблого Ніна. Он самый лучший был. Не пил, не курил. У него двое деток. Дочке 12, сыну 3 годика. Такой хлопец хороший был. Он и в полиции служил. Был полицейским водителем. А потом зараз... эвакуировался с детьми в Одессу. И оттуда его забрали. Увоки Господи, душу б'єм новина. Бо ти єдиний чоловік у люба. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині бо всякчас і навіки вічні. Амінь. З 34-річним Андрієм Гавриловим прощались у Білозерці. Чоловік загинув на Луганщині. Поховали його на місцевому кладовищі. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон. Оце буде все тут на санузлі. Тут буде туалет, ванна. Ну, короче, таке буває. Оце ось цього буде, дивіться, це буде зробити. Це ось цього. Оце три вікна, а це буде кухня. Це спальня одна, спальня друга і трошки прислужена. Житель посад Покровського Микола Данилевський розказує, яким буде його будинок, побудований волонтерами. Житло чоловіка було зруйноване російською армією під час бойових дій. Зараз із дружиною живуть у модульному будинку і чекають, поки завершиться будівництво. Ой, ну хлопці швидко зробили цей будинок, волиняни, вони дуже-дуже роботящі, вони робили, можна сказати, з 6 утра і до, бувало, до 9 вечора. У них фонарі, вони цепляли і робили. Буквально це вони 4 будинки за півтора місяця зробили. Це вони 4 чоловіка це зробили. І вони ще ж утепляться буде, утеплітель буде і горіща, і стіни будуть, аж до самого фундамента будуть утепляться. У селі волонтери звели 5 таких будинків, розповіла помічниця старости посад Покровського Старостинського округу Лариса Соколова. Всі будинки, які є у посад Покровський, кожен будинок пошкоджений. 940 будинків пошкоджених, десь 560 будинків треба відновити з нуля, відбудувати нові. Ганна зараз живе у Миколаєві. Її будинок був повністю зруйнований. Все, що залишилось від оселі, прибрали, розчистили місце під будівництво. Не вигорнули, тому що він в документах не був указаний. Мені сказали, що я за 2 тижні все, що мені треба забрати, щоб я забрала. Новий построять на 31 декабря 2025 року. Ми вынуждені були відсюди виїхати. У посад Покровському першочергово відновлюватимуть житлові будинки, говорить помічниця старости. Цю роботу затримує відсутність у людей документів на житло. Зараз люди, ті, що можуть, доробляють документи, але взагалі залишається велика кількість людей, яких немає документів. Колись отак покупляли в когось будинки, а документи не оформили вчасно. В когось є не переоформлена спадщина. Прописані, проживали. Є такі, що по 20, по 30 років попроживали, але проживали без документації. У Валерія Григор'єва документи на будинок є. У село вони з дружиною повернулись після звільнення. Живуть у напівзруйнованій хаті, бо модульний будинок, каже чоловік, не пристосований для холодів. Модульний то не модульний, то в Африку їхать, як по правді говорити. Та він пластик. Він хоч і вапі обложений, а знизу. Зараз у селі живуть близько 800 людей. До повномасштабного вторгнення було понад 2000, говорить Лариса Соколова. Хтось отримує кошти на ремонт, через програму є відновлення, але допомога потрібна кожній родині. Я думаю, таких людей немає, що за власні кошти можна відбудувати житловий будинок. В людей немає таких коштів на даний час. Це може зробити там косметичний якийсь ремонт, побілить. І сарая, переобладнати сарай в якесь приміщення житлове, і там проживають. У нас тільки електрика присутня по всьому селі, водопостачання відсутнє у правій частині, у лівій частині села є водопостачання, там не так пошкоджена магістраль водопостачання. Так що, я думаю, за рік проложать нову магістраль по всьому селу. Амбулаторію в нас там роблять ремонт. Оце да, тільки функціонує. Там є сімейний лікар, приймає наших хворих. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.